Вітаю шестикласників і шестикласниць із початком нового навчального року. Як ви вже помітили, географія у розкладі – це новий навчальний предмет. Я, Анна Нікичук, допомагатиму вам здобувати і поглиблювати географічні знання. Хтось каже, що географія – це факти. Яка столиця Австралії? Австралія – це маленький материк чи велика країна? Чи правда, що кенгуру мешкають тільки в Австралії? Відповіді на ці питання – конкретна інформація. Факт. Утім, географія – це не лише знання столиць, природних рекордів чи інших фактів, а набагато більше. Тож розпочнімо дослідження і відкриття на планеті Земля. Ваше життя у школі нерозривно пов'язане із життям поза нею. Хтось поспішає на уроки поміж кам'яних джунглів міста. Чому саме тут виникло це місто? Яка тут чисельність населення і як вона змінюється? Чому саме таке мережево вулиць спроєктували архітектори і архітекторки? Чи залишилася в межах міста ділянка, на якій зберігся природний краєвид? А хтось щодня дорогою до школи долає схил і прислухається до шуму гірського струмка. Як народжуються гори? Звідки і куди тече струмок? Чому погода тут така примхлива? Чи ростимуть насаджені на полонинах смереки та сосни? Та більшість із вас у кілька кліків знайде свій будинок чи школу на Google-карті. Які цікаві місця є поблизу? Як прокласти найшвидший маршрут до місця зустрічі з другом? Результати спостережень за містом, пагорбом, гірським струмком або під час віртуальної мандрівки Google-картами чи сервісом «Планета Земля» є основою вашої географічної освіти. У 5 класі на уроках природознавства ви ознайомилися з природничими науками. Навчилися відрізняти закони від теорій і гіпотез, розрізняти явища, процеси. Пригадаймо сім'ю природничих наук. Приблизно 13 мільярдів років тому сталося те, що нині науковці називають Великим вибухом. Цю модель раннього розвитку Всесвіту наука іменує теорією, що пояснює народження перших зірок, планет і галактик. Для доведення її істинності вченим потрібно здійснити дуже багато досліджень. А от те, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки, вже доведено і не викликає протиріч. Ви пам'ятаєте, що небесні тіла досліджують астрономи, а закони, які керують нашим Всесвітом, формулюють фізики. Зрозуміти світ речовин, які нас оточують, неможливо без науки хімії. Початок життя на Землі, гіпотези його походження, різноманіття живих організмів розробляють біологи. До того ж, жива і нежива природа беруть участь у процесах і рушіями всіх змін. Цікаво, що на інших планетах біологія може відрізнятися, а от фізика – ні. Закони фізики непохитні. Гіпотези, теорії, закони та закономірності – це основа будь-якої науки, яка досліджує певні об'єкти, явища і процеси. Утім, завдання кожної зводиться до відповідей на кілька питань. У географії це питання «де?» і чому саме тут. Тобто, географія досліджує всі ці явища і процеси в просторі. На землі, материках, у певній країні чи місцевості. Людей здавна цікавило, що відбувається довкола. Чому здригається земля? Куди дме вітер? Як виникають велетенські хвилі? Люди пізнавали довкілля, розширювали обжиті місця, мігрували, завдяки чому і набували географічного досвіду. Отже, географія – давня наука, що мала описовий характер. Про це свідчать знайдені замальовки планів місцевості на бивнях мамонтів, глиняних табличках і стінах печер. Давньогрецький учений Ератосфен у 3 столітті до нашої ери вперше вжив поняття «географія», що в перекладі й означало «землеопис». Його величали батьком географії. А першими географами стали відважні мореплавці і купці – окремі з них десятки років життя мандрували, розвиваючи географію вшир і вглиб. Шкода, що не було в той час Інстаграму. От то б спогади були. Сучасна географія – це система наук. Досить вдало порівняти її з айсбергом. Айсберг – це велика крижина, що плаває, основна частина якої перебуває під водою. Факти, де і що розміщено – це те, що на поверхні. Хоча й не все ми бачимо. Щось заховалося в непрохідних джунглях, щось на дні глибоководних западин світового океану чи десь у неосяжних горах.
А от взаємозв'язки між світом природи та світом людини – це те, що на поверхні не лежить. Ці знання здобуватимемо в різний спосіб. Закономірності розташування природних об'єктів вивчає фізична географія. Окремо виділяють суспільну. Суспільство – що це передусім? Ви взаємодієте в сім'ї, родині. Це ваша невеличка група зі спільними інтересами. А є групи більші, як-от ваш клас у школі або команда спортивної секції. Їх називаємо спільнотами. А велика спільнота, яка охоплює все населення країни чи навіть кількох – це суспільство. Як населення розміщене в Україні, а як у світі? Скільки нас сьогодні та які прогнози на десятиліття? На ці питання відповідає географія населення. До того ж, людство господарює. Організацію господарської або економічної діяльності в просторі досліджує економічна географія. Чому саме тут розміщено те чи інше підприємство? Чому одне родовище руди розробляють, а кілька сусідніх – ні? Як знання географії перетворити на ідеї для бізнесу? Наскрізною наукою є картографія. Опанувати мистецтво читання карт – наше першочергове завдання. Країнознавство є загальногеографічною наукою, оскільки комплексно вивчає природу, населення і господарство країн-регіонів, а також визначає місце країни на карті світу. На екрані спрощена структурна схема системи географічних наук. Фізична географія, що своєю чергою поділяється на галузеві дисципліни, і суспільна, яку поділяємо на географію населення, економічну тощо. Також знаємо про блок загальногеографічних наук. Тож, як ви зрозуміли, на уроках географії ми говоритимемо про все на світі. Не лише про прапорець Австралії. Який у нас сьогодні прапор? Австралії, хлопче! А який слід Великої Британії на ньому? То цей прапор рятує життя. Ні. Ось, що рятує життя. Географія – це про життя. Вона зробить вас більш практичними, навчить розуміти поточні події та ухвалювати раціональні рішення. До слова, а чому б вам не завести свій щоденник мандрівника чи особистий блог? Занотовуйте, які знання про землю вплинули на вибір місця відпочинку влітку. Або ж навпаки, сплануйте поїздку. Оберіть місто у своїй країні. Поцікавтеся, що варто мати на похваті, щоб без шкоди для здоров'я адаптуватися до нових умов. Очевидно, що відчуття світу починається саме з рідного краю. Так, швидкий темп рідного міста дає уявлення про устрій густо заселеного мегалополісу. Схили і гірський струмок українських Карпат чи Кримський гір вимальовують обриси шпилястих Альп, а то й найвищих Гімалаїв. Подібним чином, образ моря чи океану може бути виведений з образу ставка чи озера поблизу вашої домівки. А розуміння географії своєї країни дозволить відтворити образи подібного поза її межами. Назвімо це мистецтво маленьких кроків. І де б людина не опинилася, її маленька батьківщина завжди з нею. Ви отримали від учителя чи вчительки підручник. Це ваше першоджерело. Працюйте з ним. Розмістіть на стіні фізичну карту світу чи півкуль. Було б чудово, якби у вас з'явився атлас чи глобус. Розпізнавайте материки і океани, знаходьте окремі об'єкти, країни. Географію можна вчити разом з героями художніх творів або уважно переглядаючи мультфільм. А знання будуть набагато міцнішими, якщо звертатимете увагу на новини, тому що географія – найдинамічніший шкільний предмет. Проте зважайте на їх достовірність. Найкращий спосіб отримати правдиву інформацію – читати і дивитися новини з багатьох джерел і осмислювати текст, а не лише гучні заголовки. Це допоможе розпізнавати, де правда, а де фейк. Надіюся, що уроки географії пробудять у вас бажання додати до вашої колекції вражень не одну подорож Україною, а в майбутньому – бажання підкорити весь світ. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.